Кусті хоч і невелике, але ж свято, адже саме тут відкрили центр гемодіалізу. І тепер 15 хворих зможуть відвідувати цю процедуру вже у себе в місті. Пан Михайло проходить процедуру гемодіалізу вже протягом 15 років. До цього часу він їздив до Ужгорода і Тячева. Із села Драгово Хуського району до цих пунктів відстань немала. Зараз вже чоловік доїжджає до нового відділення за 40 хвилин. Докторка у нас хороша, медсестра у нас хороша. Проблем немає. Ви задоволені, що тут? Так, звісно. Сателітне відділення штучної нирки розміщене в реконструйованому приміщенні Хуської стоматологічної поліклініки. Наразі тут функціонують 4 апарати гемодіалізу. Поспілкуватися з хворими завітав голова Закарпатської ОДА. Якщо б поміняли закон, який є у багатьох країнах, що б краще було? Поміняти закон, щоб пересадити нирку чи постійно? Молодим. А мені вже майже не пересадили. А чому? У мене вже годин. Годин мені много. Ну, але це не має значення? Ні. Ні, не має значення. Щоб ви сте вибрали, питаю. Я... А, вибрав, звісно, майже пересадку. Пересадку. Я просто знаю... А ви куди майже на ліках треба? Що-що? Постоянно на ліках треба. Ну, але не треба... На ліках бути? Ну, спочатку, да, поки вона не приживеться. За словами головного лікаря, наступним кроком буде відкриття такого центру у Сваляві, де планують встановити близько 8 апаратів штучної нирки. На даному центрі знаходиться 14 хворих. Вони проходять гемодіаліз у 3 зміни, по 4 чоловіки у 3 зміни. І, відповідно, можливість є прийняти і більше хворих, якщо такі появляться в процесі лікування. Сателітні гемодіалізні центри уже функціонують у Рахові, Міжгір'ї, Тячеві, Мукачеві та Виноградові. Замісної ниркової терапії в області потребують 198 осіб.